сьогодні ми відправляємо чергову партію добровольців на передову, так як зараз там загострення ситуації, треба допомогти Збройним силам. Ці бійці, які будуть йти на передову, будуть приймати присягу Айдару і українській нації. Вірно! Дорочисто присягаю! Дорочисто присягаю! Українському народу! Українському народу! Перед Богом! Перед Богом! Боронити цілісність! Недоторканність! Недоторканність! До суверенітету рідної батьківщини! До суверенітету рідної батьківщини! Слава Україні! Героям слава! А що робиш? Що робиш? О, татарин! Я IT-спеціаліст. Спеціаліст сфери інформаційного захисту. А чому саме Айдар? Чому не через військкомат? Тому що я пробув весь час, коли почався Майдан, з першого дня і до останнього. Теж, ну, якби майдановець, вважаю себе, принаймні. І цей батальйон себе зарекомендував як вільний батальйон. Я дуже переживаю. Хочу, боюсь отпускать. От хто врятує неньку Україну, якщо немає? 83. Ну, какая у нас ротация? Мы все изранены, нам еще операции надо делать. Времени нету, мы на передовую едем. Затвора ты ешь? Нет. А ты? Сейчас вот колонна выстроится. Комбат впереди, и все поедут на город 6. Я не знаю, я давал вам или нет? Нет. Это я на Майдане. Можно? Да. Да, это я вам даю. Руслан Чечен, я единственный чеченец. В Айдаре и с Майдана. Что, что? Вы победили 100%, посмотрим. Что, что вы? Хорошо. Я в своей машине. Ну что, все собрались? Ну, кажи все. Сколько машин в колонне? 9. 9 і там 3, 12 і по дорозі ще одну підхватим, 13 машин. Яким настроєм зараз їдете? З яким? З бойовим. Чекаємо все-таки переговорів з Мінська. Надія помирає останньою. Через що буде надіяти, що буде мир? Добре. Ми за мир.